Австралія має намір створити власне космічне агентство. Міністр освіти Австралії, сенатор Саймон Бірмінгем, оголосив про намір країни створити власне космічне агентство. Про це він заявив на церемонії відкриття Міжнародного астронавтичного конгресу напередодні 60-ї річниці запуску першого штучного супутника Землі, повідомляє Інтерфакс Україна. «Ми маємо намір заснувати Національне космічне агентство Австралії», сказав міністр. «Агентство займеться космічними дослідженнями, а також підтримкою космічних технологій і освітніх програм на континенті. Також агентство планує розвивати співпрацю в космічній сфері з провідними світовими космічними агентствами і корпораціями, включаючи Роскосмос, НАСА і Європейське космічне агентство», за матеріалами сайту news.gr.com.